Коні – це дивовижні створіння. З давніх часів вони були поруч із людиною. Є коні-вчителі, а є справжнє випробування для духу. Але є й такі, що стають близьким другом, підкорюючи людське серце. Іноді здається, що вони прийшли до нас із казки. Ніби десь у чарівному світі вони літали понад хмарами, не відчуваючи меж простору. І одного дня все ж таки перетнули межу між мрією та дійсністю. І, втративши свій ріг і крила, вони стали кіньми. Та їхній дух залишився тим самим вільним, сильним, сповненим життя і любові. Вони нагадують нам про свободу. Ту, що живе всередині кожного з нас. Нестримну, світлу, справжню. Але чи готова людина їх почути, якщо ми забуваємо дослухатись навіть до власної душі? Людина не завжди чує голос всередині себе. Так само і кінь інколи не відчуває вершника, захоплений своїм бігом, своєю грою, своїм життям. Але буває, стається диво, коли вершник і кінь стають єдиним цілим. Тоді між ними народжується невидимий зв'язок, як між людиною і її душею. Людиною та чимось вищим. Та в реальному світі не все так казково. Є ті, хто живе з жадібністю та злобою в серці. Геть звідси! Дядько Гнат – мисливець, що постійно погоджувався на темні афери, але низка невдач переслідувала його безперервно. Гроші вислизали крізь пальці, так само, як і його здоров'я. За ним завжди слідував його вірний ворон. Місцеві остерігалися його. Ти заслуговуєш на це! Та поза очі обговорювали. У цій корчмі він отруював не лише своє тіло, а й душу. Останнє полювання було вдалим. Таку оленіху я впіймав. За неї добре заплатять. Чув, у ваших краях бачили коня. Не простого, а такого, ніби ангели розмалювали його шкіру. І що з того? За такого звіра добре платять. Шкура, як золото. Уже завтра він буде біля моїх ніг. От побачиш. Ось ще одна угода укладена, завдаток отримано. Та Гнат ще не знає, що щойно взяв борг у тих, хто забере з нього сторицею більше. Це борг стане каменем на його душі за втрату людського співчуття. Тому його мучило безсоння, пекучий жаль. Дивувало лише одне – чому його серце ще б'ється в грудях після такого шкідливого способу життя. Бо, можливо, щось всередині ще не втрачено. А тим часом хтось намагається почути голос своєї душі. Для цього не потрібно багато. Достатньо зупинитися, прислухатися до серця, доторкнутися до землі, почути шелест трави і подих вітру. Тоді починається розмова зі своєю душею. Хто я? Чого насправді прагну? Як вчинити правильно? Відповідь приходить не завжди словами. Вона у звуках природи, у твоїх думках, у подіях, що починають відбуватися в твоєму житті. Коли розум замовкає, починає говорити серце, і ти знову відчуваєш зв'язок із собою, зі світом, з небом.
Ой, Так відбулося знайомство дивовижного коня і дівчини з великим серцем. Вони немов впізнали один одного, щось всередині їх об'єднувало. Напевно, це любов до життя. Але щоб відчути зв'язок з кимось, а тим паче із своєю душею, потрібно розкрити серце, не побоятися, тільки хоробра людина здатна на це. Не думай, що про тебе подумають чи приймуть твою щирість. Головне, щоб тебе не терзали думки, ніби ти вчинив нечесно. Ділися любов'ю, бо вона живе в тобі. Будь чесним із собою. Говори те, що відчуваєш, роби те, що йде від серця. Неважливо, як ти це зробиш. Головне – це твій чистий намір. Розкрите серце – це не вразливість. Коли воно відкрите, тебе не можна поранити, бо ти любиш усіх без умов, такими, якими вони є. Записуй свої думки, веди внутрішній діалог. Це скарб, який не варто втрачати у поспіху життя. Все прекрасне приходить саме так, щоб ми встигли відчути його серцем. А хтось усе ще бурчить на своє життя. Ніщо так не прирікає на невдачі, як поганий настрій. Знову невдалий день. Ні коня, ні зайця не спіймаєш. Стояти? Ану стій, я сказав. От халепа, клята птаха, все зіпсувала. Але є люди, які зберігають зв'язок зі своєю душею. Вони відрізняють нав'язане від того, що справді близьке їхньому духові і приносить радість та втіху. Ці світлячки світяться здоров'ям і добротою. Їхня мова чиста від грубощів, а наміри наповнені любов'ю. Левко плекав пасіку і розмовляв із бджолами, мов із рідними. Його дружина з любов'ю оздоблювала кожну баночку і не лише продавала, а й пригощала всіх, хто просив цілющого меду. Так неквапом, але змістовно текло їхнє життя. І божественне багатство спадало їм на долю. Від цього душа співала і залишалася вічно молодою. А удача крокувала слідом. Насправді ж усе було від того, що ця родина думала тільки про добре. Позитивне мислення – це коли в усьому можна побачити красу, користь і вдячність. Вони ткали своє щасливе життя, бо кожен рух і кожна справа були за покликом серця. Тоді як хтось інший бурчав на важке і нещасне життя, сповнене роздратування та смутку, то сам собі таке й творив. Іноді здається, що подія погана, а минає час, і все стає ще прекрасніше, ніж було. Стояти? Відпустіть його. Тато, коня забрали. Йому потрібна допомога.
Поїхали за ним. Врятуємо його. Вони знали, куди мисливці відвозять свою здобич. І краще було б обходити те місце стороною. Бо якщо вже комусь не пощастить, то він може опинитися на столі людини у вигляді стейка. Та зрозуміти ми маємо одне. Кожен на землі прагне просто щасливо жити. Ну що там ще? Ох, ну що я роблю не так? Відкрий своє серце. Ти ж просто хочеш бути щасливим і коханим. Раптом вийшов чоловік, ніби не з цього часу. Ти зробив багато злих вчинків, тому й важко тобі. Але знаєш, чому твоє серце досі б'ється? Усе через твого вірного ворона. Точніше, через твою любов до нього. Хай ти й бурчиш, але в цьому світі дбаєш лише про нього. І ця любов гріє твоє серце. Вона жива і здатна зцілювати. Попри те, що ти нищиш своє тіло шкідливими звичками, твоя душа ще відчуває надію. Побач, почуй, усе довкола створене для твоєї радості, навіть восени визирне сонце. Чиясь усмішка торкнеться тебе, а добрий вчинок твій обернеться дивом для когось. Ми можемо разом допомагати і підтримувати одне одного. Хто ми такі, щоб позбавляти життя маленьких тварин? Життя безцінне у всіх його проявах. Рослини, тварини та люди – ми всі важливі. Я хочу бути вільним. Хочу спати, немов немовля. Відчувати радість і насолоду життям. Нехай лихі думки більше не повертаються до мене. Нехай світло осяює кожен новий день. І загадковий чоловік зник, наче його й не було. Немов сама совість з'явилася того дня перед мисливцем. Він побачив дівчинку і обімлів. Не міг скривити обличчя у злобі, дивлячись на її світло. Дядечку, ви не могли б повернути мого коня? Він завмер. Два світи зустрілися. Один, що жив у стражданні, і другий – це дівчинка, наче сонечко. Вона нічого не виправляла і не пояснювала, лише власним прикладом сяяла. Голос всередині і зусилля волі – це все, що треба. Лише сама людина може провести зміни над собою. Але найцінніше те, що мисливець узрів інше життя. Дівчинка і кінь мчали вдалечінь, а серце мисливця билося так, ніби зцілилося. Він подивився на ворона. Тепер усе буде інакше. Мисливець розірвав усі угоди. Він відкрив заповідник і почав захищати тварин від полювання. І радістю сповнилися серця людей, коли тварини стали їхніми друзями. Бо жорстокості немає виправдання. Не бійся злих людей, думок чи образів. Вони зникнуть із твого життя. Щойно ти спрямуєш увагу на добро. Не думай про погане, і тоді все зле втратить свою силу. Воно не підступиться до тебе. Відчуй свою душу. Сонце сходить, новий день, все навколо сповнене пісень.
пісень. Якщо серце тихо промовля, зупинись, і воно шлях відкрива. Слухай серце, воно завжди знає, де любов живе і де радість чекає. Світло всередині, твоя зоря, і зникає темрява. Якщо віриш, подивись на життя крізь добро і побачиш диво за вікном. Подивись на життя крізь добро і побачиш диво за вікном. Слухай серце, воно завжди знає, де любов живе і де радість чекає. Світло всередині, твоя зоря, і зникає темрява. Якщо віриш, кожен крок із любов'ю роби, світ розквітне від твоєї доброти. Зникне біль і з'явиться весна, душа завжди з тобою, ти не сам. Слухай серце, і ти відчуєш, як в тобі любов сильніша стане. Світло в серці – це твоя душа, в ній є радість і в ній є краса. Дякую всім, хто підтримує наш проект. Підписуйтесь та залишайте коментарі. З любов'ю до вас, Світлосказ.